Друзі, привіт. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Українські повітряні сили готові уже приймати західну техніку, винищувачі, гелікоптери і транспортні літаки. Ось що бракує українській армії. Про це в ефірі телеканалу «Рада» заявив речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат. Він наголошує, саме це дозволить пришвидшити наступ, дістати омріяний успіх, від якого залежить майбутнє багатьох країн світу. У повітряних силах, зрештою, все готово. Ми готові приймати західну техніку. Льотчики готові хоч завтра виїжджати і проводити вже навчальний процес. Тобто ми вже не раз говорили з вами про те, що є певні списки, які командувач затвердив, і льотчики готові виїжджати. Ну, тому і було звернення головнокомандувача, дійсно, щоб не затягувався цей процес. Теж саме сказав і президент України, що дійсно треба пришвидшити. Від цього залежить доля українців, багатьох українців наших життів. Говорити про перспективи отримання західної зброї, зокрема винищувачів четвертого покоління, будемо сьогодні із Ігорем Петренко, політологом, який завітав до нас у студію. Вітаємо. Вітаємо. Також на зв'язку із нами є Роман Гєделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо, дякую, що із нами. Вітаємо. Отже, поки спікер повітряних сил Юрій Гнат каже, що ми, мовляв, готові вже отримувати західну техніку, Володимир Зеленський в інтерв'ю одному з іспанських видань сказав, що партнери постачають Україні зброю повільніше, ніж це очікувалося. А також ба більше сказав, що навіть графіка тренувань українських пілотів на літаках F-16 поки що немає. Чому так? Будемо зараз намагатися розбиратися. Пане Ігоре, давайте розпочнемо із нас. Із вас говорили спочатку про те, що там F-16 можемо отримати восени, потім вже говорили під Новий рік. Утім, добре, переміщення таких літаків, треба, щоб була підготовлена там інфраструктура, розуміємо, там, і ще певні там моменти політичні. Утім, розпочати підготовку пілотів. Чому навіть із цим поки що затягують? Ну, дивіться, тут є декілька аспектів. Передусім, дуже добре, що ухвалене відповідно політичне рішення, так? Але є дійсно низка технічних моментів. Починаючи від того, хто і як буде фінансувати це навчання, так? Тому що ми розуміємо, це потрібні відповідні фахівці, відповідні місця, де це будуть відповідно здійснювати. Да, у нас є коаліція літакова, так? Як, про яку вже відповідно говорили, зокрема там Британія, відповідно Нідерланди і так далі. Ну, але вочевидь є питання бюрократичних певних моментів, які теж можуть гальмувати відповідно цей процес. Ну, ми чудово знаємо, як ухвалюються рішення відповідно в Європейському Союзі. Ну і це потребує відповідного часу. Плюс давайте теж не забувати, що ну, для нас дійсно це дуже важливе відповідне питання. І ми ж розуміємо, що Російська Федерація вона так само відслідковує і певні заяви, які робляться і так далі. Тому треба зважати на те, що ми теж зважаємо на те, як буде діяти наш супротивник, яку інформацію, як він деє, буде отримувати. Але, звичайно, що тут все ж таки більше бюрократичних певних перепон, які, ну, звичайно, що можна буде подолати. Я думаю, це питання, воно, по-перше, постійно піднімається і нашим міністром оборони в рамках Рамштайну. Так само, думаю, що на саміті НАТО теж питання, відповідно, це буде підійматися і врешті-решт всі ці перепони ми, відповідно, подолаємо. Тому що, дійсно, ми вже багато до чого готові, багато чого інфраструктурно зробили. Пан Гнат, відповідно, про це говорив. Але, дійсно, і тут і Залужний же ж казав, да, з приводу того, що, ну, наступати без F-16, да, це як там з луком відповідно йти. Тому, безумовно, для нас важливо це максимально швидко зробити, але з іншого боку, ми повинні розуміти, що всі обережні в певних меседжах і заявах, які відповідним чином роблять. Я просто от нагадаю нашим глядачам, да, що по танкам «Леопардам» подібна була ситуація, насправді. Було теж про буксовування і про таке гальмування там начебто цього процесу, але потім виявилося, що наші партнери, вони змогли розпочати постачання навіть швидше, ніж вони публічно про це говорили. Пане Романе, розтлумачте нам, за чим саме затримка, от, зокрема по F-16? Це справді виключно бюрократія чи щось інше криється за цим відтягуванням? Мені здається, що тут, звичайно, є бюрократичні питання, які виникли через те, що
Поставка літаків – це вже не настільки чорно-біле питання, як було постачання зброї там, одразу після 24 лютого 2022 року. І коли починається дискусія, це призводить до того, що затягується прийняття рішення. Угу. І оскільки ми маємо визнавати, що літаки – це доволі чутливе питання і для наших союзників, і для Російської Федерації. І літаками можна наносити удари по території Російської Федерації, що на даний момент є забороною зі сторони наших держав-союзниць, то ми маємо подолати доволі багато перепон. І хоча ми маємо ось це політичне рішення, що літаки будуть надані, все ж таки хочеться бачити результати реалізації цього політичного рішення, а не обіцянки, що ми вам надамо після того, як льотчики пройдуть навчання, а це навчання не починається. Так, ми ж всі розуміємо, як в політиці можуть реалізовуватися ці рішення. Тому Україні потрібно наголошувати на тому, що ми виконуємо ті прохання, які до нас висувають наші держави-союзниці. Україна має наголошувати на тому, що ми є державою, жертвою агресії зі сторони Російської Федерації. Навіть якщо якийсь літак нанесе удар по території Російської Федерації, так, не по окупованій території України Російською Федерацією, а по території Російської Федерації, то це не змінить статусу України і не перетворить її на державу-агресора. Ми все одно будемо жертвою агресії. І нам ці літаки потрібні, так, для досягнення чітко встановленої мети. Так, вихід на кордони 1991 року. Ми не хочемо більше, нам потрібно повернути своє. Але з цим виникає, як на мене, найскладніше питання. Тому що ми обмежуємося оцим от завданням. Так? І давайте відверто, ми хочемо вийти на кордони і вступити в НАТО, в Європейський Союз, і щоб Російська Федерація нас не чіпала. А от наші держави-союзниці мають думати про те, що буде далі з Російською Федерацією і куди це все призведе. І отут, мені здається, Україні теж потрібно активніше працювати, пропонувати якесь власне бачення, не обмежуючись заявами про те, що Російська Федерація розпадеться на якісь менші утворення. Так? Захід цього боїться, бо СРСР розпався без подальшого плану. І ми бачимо, так, Молдова, ми бачимо Грузія, ми бачимо Азербайджан і Вірменія, ми бачимо Україну з 2014 року, так? Тобто це призводить до нових конфліктів. І от Захід думає, що робити далі. Ми в цьому аспекті поки що відстаємо, тому що в нас є складніші завдання, так, нам потрібно відвоювати свої території. Але без чесної розмови, без пропозицій, без відвертого обговорення, я боюся, що нам далі буде складніше і складніше отримувати зброю, яка необхідна для нашої перемоги і, відповідно, поразки Російської Федерації. Абсолютно цікава теза, пане Романе, дякуємо. Давайте от ще, пане Ігоре, ви згадали інтерв'ю Валерія Залужного, зокрема, головнокомандувача Збройних сил. Він там говорив про те, що жодна з країн НАТО і країн-союзників, які зараз підштовхують Україну до наступальної операції, до активних наступальних дій, мовляв, не пішли б у наступ без прикриття з повітря. А Україна зараз це робить. Він це заявив, ну, явно не лише для того, щоб просто відповісти на питання журналістки, а певно, що це певний меседж тим, хто підштовхує зараз Україну до, ймовірно, ну, дій, які ставлять під ризик там життя українських військових, до необдуманих операцій військових. Наскільки, знову ж таки, ця теза, що, мов, наші союзники, якби опинилися в такій ситуації, би точно не пішли у наступ, а Україна, мовляв, зараз от робить таке от диво просто на очах у світової спільноти, яка спостерігає, утім, не поспішає надавати Україні, зокрема, винищувачі четвертого покоління. Ну, безумовно, розумієте, що Україна, вона вже продемонструвала, що вона здатна багато на що. Я думаю, як мінімум перший місяць повномасштабного вторгнення Російської Федерації
це чітко продемонстрували, тому що лише після цього періоду вже почалася предметна розмова про постачання зброї, надання фінансової допомоги і так далі. Тому, безумовно, ми апелюємо до того досвіду і до тих мужніх дій, які роблять наші Збройні Сили України, відповідно, користуючись тими можливостями, які у нас є, зокрема тією зброєю, яку, відповідно, надають партнери. Ми вже дуже довго ведемо дискусію і щодо далекобійних ракет, в тому числі атакамсів. Добре, що Британія Storm Shadow нам, відповідно, надали. І такі заклики, ну, вони є абсолютно виправданими. Тому що, знову ж таки, для нас, і про це говорить і президент Зеленський, важливо, це людське життя. Ми його цінуємо, ми не робимо так, як роблять росіяни, там, лобові атаки з стрілецькою там, зброєю там, і так далі. Але в випадку того ж самого контрнаступу нам теж треба тут ну, шукати певні варіанти. Тому що є очікування наших партнерів, головне є очікування, відповідно, українців, і є наші завдання, про які, зокрема, колега сказав, да, це там звільнення всіх, відповідно, до наших територій. Тому ми маємо їх реалізовувати, виходячи з тих можливостей, які є. Безумовно, маючи відповідні літаки, там F-16, наша ефективність і швидкість просування, вона була б набагато сильніша. Тут ще треба теж зважати, що наші партнери, коли вони говорять про постачання нової номенклатури озброєнь, нових там видів озброєнь для України, вони так само посилають певний сигнал Російській Федерації, вочевидь, намагаючись переконати її стати більш конструктивною в тій ситуації, яка є зараз. Так. Тобто, да, зараз Російська Федерація починає говорити, ми там готові до перемовин і так далі, але вона абсолютно не готова виправляти свої дії, та вона не відмовляється від окупованих відповідно там територій і не хоче там чи сплачувати репарації. Її завдання це заморозити конфлікт, взяти паузу для того, щоб відновити свою боєздатність і знову таки напасти відповідно на Україну. Ми про це так само чітко говоримо відповідно і зазначаємо. Тому звичайно, що ми даємо ті аргументи, та, які пишуться кров'ю наших відповідно солдат. Нашим партнерам. Чи чують вони їх? Ну, напевно, що чують. Але, знову ж таки, є певні дискусійні моменти, є моменти, знову ж таки, бюрократичного характеру, ну, і багато всього іншого, на жаль. Щодо дискусії там з приводу майбутнього Російської Федерації, ну, у нас є позиція президента, який каже, що це не наша справа, що там буде відповідно з Російською Федерацією. У нас є відповідно своє завдання. Ми говоримо, у нас є ухвалене рішення, да, Ради національної безпеки і оборони, що перемовини з Путіним ми вести не будемо. Але це стосується саме Путіна, того режиму, який є і який призвів і прийняв рішення, да, щодо тих злочинів, які вони відповідно зараз роблять, зокрема, відповідно злочину агресії. І для нас звільнення територій це буде початком перемовин, які ми можемо відповідно вести. Це Російська Федерація, вона ну, поки не готова. Звичайно, що там, можливо, у наших партнерів є там інше бачення, але, знову ж таки, публічно вони підтримують наразі позицію України і щодо можливості використання зброї без обмежень, да, фактично, і підтримують те, що ну, Україна має відновити свій суверенітет, свою територіальну, точніше, цілісність в тому, щоб говорити вже далі про членство в Альянсі і про багато чого іншого. Тим не менше, я думаю, що дійсно фахової дискусії з приводу того, що буде з Російською Федерацією, ну да, можливо, не вистачає. І на рівні експертного такого середовища, тому що дійсно є певний острах у наших партнерів і з досвіду спілкування з іноземними дипломатами. Це питання ну, теж підіймається. І вони знову ну, ж таки... Острах у чому? Можна от конкретно? Ну, чого саме бояться? Там удару ядерної зброї, ми розуміємо, що там цей удар там може бути, в принципі, і без постачання там F-16, так? Ну, наскільки... А всі інші методи Росія зараз використовує для терору українців? Мова не лише про це. Мова про те, що да, дійсно є, скажімо, той режим, який є, який підтримує якийсь певний порядок да, на цій відповідній території, це раз. А по-друге, залишається відкритим питання при там розвалі Росії, да, що як буде діяти відповідно Китай, які він буде ухвалювати рішення, і чи не призведе це до його відповідного посилення. А ми розуміємо, що є така глобальна конкуренція відповідно з Китаєм, і там теж є різні бачення, тому що у французів, я думаю,
бачення щодо конкуренції з Китаєм, воно одне. Ми бачили візит відповідно Макрону, ми бачили ті рішення, які ухвалені, ми бачили про посилення співпраці в економічній відповідній сфері. І з іншого боку бачимо США. З одного боку вони готові йти на діалог, з іншого боку питання конкуренції з Китаєм, воно в принципі не знімає. Тобто налагодження відносин окей, але як діяти далі – ні. Тому, коли ми говоримо про розвал Росії, це не лише питання сатисфакції нашої, це питання геополітичного розкладу і питання того, хто як, де може відповідно там посилитися. І дійсно, які зони конфліктності будуть додатково створені, розумієте? Це і для нас теж важливе питання, тому що, ну скажімо, якщо наш східний там кордон, він буде завжди точкою якихось певних зіткнень, це, напевно, що не найкращі варіанти для розвитку України. Тому такі дискусії, вони можуть бути в передусім в експертному такому середовищі для того, щоб виробити якусь певну візію і, можливо, допомагати нашим партнерам не боятися певних речей з чітким поясненням, що, де, як, відповідно, може відбуватися. Але ми розуміємо, що до цього от Пригожинського маршу справедливості, як він називав, сприйняття Росії і Путіна була одним. Зараз воно змінюється. Тому це відкриває вікно можливостей для того, щоб зробити більш предметним розмову про майбутнє Росії, в тому числі, якщо сценарій буде її дефрагментації. Про це, зокрема, будемо говорити далі. Но справедливості заради треба сказати, що продовжуються поставки озброєння для України і підтримка воєнна у наступальній операції. Зокрема, от, ну, цитую, допомагатимемо стільки, скільки потрібно, дамо зброї, щоб перемогти. Кінець цитати. Такі тези постійно лунають від наших західних партнерів, але поки що, на жаль, без атакам з далекобійних ракет та F-16, винищувачів четвертого покоління. Утім, це справа часу, і нині ми постійно отримуємо нові і нові пакети допомоги. Уряд Німеччини оголосив про чергову партію військової допомоги. 1000 артилерійських снарядів калібру 155 мм, високоточні керовані снаряди калібру 155 мм, 6 автомобільних засобів для охорони кордону, 2 тягачі HX-81 з колісною формулою 8×8 та 2 напівпричепи – ракети для ЗРК «Петріот». Тут варто додати ще, що буквально напередодні проект резолюції про ракети далекобійні атакам для України підтримав Конгрес Сполучених Штатів Америки. Як пише видання The Washington Post, у Білому домі прийшли до висновків, що необхідно найближчими тижнями суттєво посилити підтримку України на фоні так званого бунта Пригожина в Російській Федерації. Мовляв, найкращий час зараз для того, щоб, цитую, натиснути на газ в контексті допомоги. Кінець цитати. Пане Романе, як ви вважаєте, ці внутрішньоросійські події, як їх назвав президент Казахстану, коли Путін звернувся до нього за підтримкою, наскільки вони от реально демонструють слабкість вертикалі влади, і наскільки це може бути аргументом для того, щоб перейти оці там червоні лінії, які самі собі вибудував Захід через страх там перед реакцією Путіна у контексті поставок Україні озброєння, пане Романе? Я думаю, що цей марш показав справді слабкість, і я впевнений, що ніхто на Заході не міг уявити, що за одну добу можна практично дійти до Москви і не зустріти взагалі ніякого збройного супротиву. Так, тобто Путін не настільки всесильний, Путін не настільки контролює оцю силову вертикаль, яка є в Російській Федерації, і хоч американці зараз і кажуть, що вони мали розвіддані про те, що цей марш планується, і мали уявлення, як він буде відбуватися, мені здається, що все ж таки уявлення, що в Російській Федерації можлива така ситуація, на Заході не було. Тепер таке уявлення є. Це справді відкриває нам плацдарм для переговорів із нашими західними державами-союзницями, із державами Сходу, з державами Африки, так, які чомусь вважають Російську Федерацію досі потужною державою. І ми можемо говорити, що подивіться, що взагалі коїться у Російській Федерації. І це сприятиме, це посилюватиме нашу переговорну позицію. З іншого боку, треба розуміти, що марш
стався, і треба перегортати цю сторінку і рухатися далі. Так, говорити про майбутнє Російської Федерації, говорити про те, як вдало ми проводимо контрнаступ, чи що нам потрібно для того, щоб цей контрнаступ був значно ефективнішим, і так далі. Російська Федерація, я погоджуюся так з паном Ігорем, держава має казати, що це не наше питання. Для представників уряду, для представників Офісу Президента це виправдана позиція, вони займаються іншою справою. Але експертне середовище, так, і ви ж бачите, всі ці резолюції Конгресу Сполучених Штатів Америки, так, вони засновуються саме на експертному обговоренні. Ми маємо пояснювати громадянам держав Європейського Союзу, громадянам Сполучених Штатів Америки, що от нам потрібна зброя для того, щоб Україна перемогла, вийшла на кордони 91-го року, і більше така ситуація не повторилася. Давайте не забувати, що це один з наших основних аргументів, що якщо ми не покараємо агресора, якщо ми в 21 столітті дозволимо одній державі нападати на іншу державу і захоплювати частину її території, так, то це дуже швидко призведе до Третьої світової війни і до жахливих наслідків. І от якщо ми зможемо проводити оцю паралель, як ми її провели з танками «Леопард», так, і якщо нам її вдасться провести з літаками F-16, пояснивши простими словами, простим громадянам, що не поставлений літак F-16 – це велика кількість жертв і серед українських військових, і серед українських цивільних. І отут, коли ми говоримо «велика», ну, нам треба також починати оперувати числами. Я розумію, наскільки це делікатне питання, наскільки воно складне, але не поставлений літак за один день, це там 10, 20, 30, 50 життів українських військовослужбовців і 10, 20, 30, 50 життів цивільних осіб, які не беруть участь в цьому збройному конфлікті, то тоді нам буде простіше доводити необхідність отримання цих літаків. Тому що звичайний європеєць чи звичайний там мешканець штату Техас може спитати, що ми вже дали велику кількість озброї. Так, ми витратили величезну купу коштів на підтримку України. Контрнаступ відбувається не настільки швидко, як нам обіцяли засоби масової інформації, то, можливо, потрібно припинити підтримку України. І отут треба говорити, що ні, зволікання на один день – це людське життя. І таким чином відстоювати нашу позицію. Панове, давайте поговоримо про те, що, можливо, чого боїться насправді і західне суспільство, яке тисне на своїх політиків, які приймають ці рішення, і, власне, можливо, і самі політики чогось бояться. Вони бояться, можливо, якоїсь реакції від Росії, якоїсь геть неочікуваної, хоча що може бути неочікуваніше там за підрив ГЕС чи зараз загрозу вибуху на Запорізькій атомній електростанції. Що в голові от західних наших партнерів відбувається в той час, коли ми їм кажемо, надайте, будь ласка, нам там літаки F-16, надайте там нам атакамси, і вони собі, напевно ж, прокручують в голові майбутні варіанти подій. Зокрема, і російську реакцію. От якою вони собі її можуть уявляти? Чого вони бояться? Дивіться, наші партнери, вони підходять максимально прагматично. По-перше, вони розраховують певний економічний ефект. Так? Ну, дивіться, там F-16 – це не те, що можемо прийти в супермаркет, взяти на полишці і передати. Так? Це товар або продукція, так? Це військова техніка, яка має свій цикл технологічного виготовлення, так? Яка має певну кількість, яка має перебувати, як стратегічний там певний запас в деяких країнах, які нам хочуть передати. Тобто зараз що говорить там? Десь Нідерланди, да, ухвалили рішення про швидшення з приводу того, що списати F-16, тому що вони переходять на F-35. Це один підхід. Це ж треба все пройти, це треба списати. Далі вони не можуть нам віддати F-16 до тих пір, поки вони не отримують F-35. Тому що якщо вони віддають нам літаки, то значить, що
чи вони роблять більш небезпечним світ для своїх безпосередньо громадян. Далі, звичайно, що тут от питання реакції Росії, це вже менше на це зважають. Ну, тому що дійсно ви сказали багато, що там могла там Росія піти. Да, там теоретично, там, наприклад, США що заявили, що використання там Росією тактичної ядерної зброї є маловірогідним. Да, напевно, вони ще знають, коли вони роблять подібні відповідно заяви. А далі наші партнери так само ж є внутрішня певна конкуренція. Хтось хоче використати цю ситуацію з тим, щоб отримати щось собі. Ну, далеко ходити не треба, це те ж саме Угорщина може бути. Да? Якщо ми говоримо про країни НАТО, там ще Туреччина може бути позиція. Вона теж зацікавлена в тому, щоб отримати F-16. Ну, вони взагалі націлені були на F-35, але там готові вже вести цей діалог. Тому що навіть питання членства Швеції – це те питання, яке використовується як певна карта, яку, відповідно, хочуть розіграти. Тому тут доволі багато можуть бути впливів. Далі ще може бути конкуренція. Можливо, не в питанні F-16, але в питанні вироблення постачання озброєння між різними корпораціями, які це роблять, та, і між різними країнами. Кожна країна хоче отримати певне замовлення під кошти, які там виділяються Євросоюзом, та, чи відповідно НАТО, тому що це виробництво там їхньої корпорації, яка сплачує податки. Вони навпаки мають лобіювати тоді надання так Україні. Так само. А дивіться, якщо є дві корпорації, одна знаходиться там в одній країні, а інша в іншій, вони між собою конкурують. Кожен хоче там забрати собі. Тому насправді на це впливає безліч чинників, і це не лише питання того, як буде реагувати Росія. От ми, це добре, це хороша тенденція, все ж таки максимально вже відходимо від цього, тому що раніше це прямо от була одна із перших. А якщо стосується дефрагментації Російської Федерації або відповідно її розпаду, чого тут можуть боятися? По-перше, економічного ефекту, по-перше, це криза, там громадянська війна, величезна територія, це ж вплив на ринки нафти, газу. Подивіться, як довго ухвалювали рішення щодо стелі цін, відповідно. Хоча президент Зеленський просив ембарго, да, чим сильніше вдарити, тим було б, відповідно, більше ефекту. А далі питання контролю. Хто буде здійснювати контроль? А хто ближче там в Сибіру, де зосереджені, да, основні ресурси Російської Федерації, хто ближче до цієї, відповідно, території, хто як захоче, відповідно, цим скористатися і ввести свої там миротворства. Ну, тобто тут дуже багато. А найголовніше, це вплив на ціни, на ринок. Це серйозна криза, і яка може відповідно виникнути. Тому, звичайно, вони зацікавлені можуть бути в тому, або щоб знайти важелі впливу на того ж Путіна, або зробити транзит. Транзит відповідно влади і отримати когось більш договороздатного, але здатного контролювати ситуацію для того, щоб вона не призводила до точки біфуркації, коли ці процеси вони повністю йдуть відповідно неконтрольованими. Тому і постачання озброєння, це все аналізується, це все вивчається, да? Це всі прораховуються, всі потенційні ризики, починаючи від фактично гаманця там громадянина, тому що давайте не забувати, рішення ухвалюють політики, правильно? Правильно. Політик, він залежний від чого? Від електоральних настроїв. Тому це теж все пов'язано, це теж все прораховується і в кінцевому підсумку впливає і на швидкість, да, і на архітектуру самого рішення, яке ухвалюється. Ну, безумовно, так, тут багато факторів впливають. Пане Романе, а от ще один фактор, про який, пам'ятаю, раніше багато говорило, зокрема в контексті надання Україні далекобійного озброєння, от після передачі Сполученим Королівством Україні далекобійних ракет Storm Shadow, нібито мало пришвидшитися питання передачі Україні американських ракет Атакамс. Нещодавно президент Байден заявив, що це питання все ще у грі, цитую. Тепер от Конгрес, з обох партій ухвалили резолюцію щодо надання Україні таких ракет. Пам'ятаю, раніше постійно говорили, що побоюються, про це писали західні видання, про те, що, мовляв, Білий Дім побоюється, що Україна буде наносити удари по території Російської Федерації от такими далекобійними ракетами, і це, мовляв, буде напряму вже втягнення Північно-Атлантичного альянсу у цю війну. Наскільки еволюціонувала ось ця теза, наскільки ми зможемо якісь знайти аргументи щоб подолати ось якраз цю перепону побоювання того, що наступна атака зможе полетіти вже за кордон 91-го року України? Мені здається, що ми тут маємо використовувати ті інструменти, які надає міжнародне право. Так, міжнародне право говорить, що Російська Федерація все одно агресор, Україна все одно жертва агресії.
якщо Україна використовує цю зброю для атаки на територію Російської Федерації, то статус України не змінюється. Ми є стороною міжнародного збройного конфлікту. Якщо ця ракета буде використовуватися для ударів по цивільним об'єктам чи по цивільним особам, то в такому випадку ми можемо говорити, ну, я впевнений, що не можемо, але от такі обмеження, так, вони можуть висуватися нашими державами-союзницями. Оскільки наші держави-союзниці надають зброю і допомагають саме жертві агресії, то жодним чином не може змінитися їх статус нейтральної держави. До того моменту, поки безпосередньо їхні збройні сили не почнуть брати участь у цьому збройному конфлікті. Якщо допомога надається державі-агресору, так, наприклад, зі сторони Ірану, так, то там вже інший статус. Так, це співучасть у агресії, і це, можливо, міжнародний злочин і підстава для притягнення цієї держави для міжнародно-правової відповідальності. Тобто ми маємо залишатися в тому міжнародному праві, яке є, яке потрібно змінити, але яке в тому числі Сполучені Штати Америки зараз намагаються зберегти, так, бо Україна виступає з новими пропозиціями і щодо системи колективної безпеки нової, і щодо реформування Організації Об'єднаних Націй, і щодо виключення Російської Федерації, так, з ООН чи позбавлення її права вето в Раді безпеки ООН. Але США на це не йдуть. Вони бояться, так, от таких радикальних змін у міжнародному праві. Відповідно, тут ми маємо говорити про те, що добре, давайте залишатися в міжнародному праві, але читати його норми. І таким чином оця от теза про залученість у збройний конфлікт, вона буде подолана для тих держав, які визнають міжнародне право. Так, бо Російська Федерація і зараз говорить, що вони воюють з усім блоком НАТО, в тому числі зі Сполученими Штатами Америки, там в пропаганді погрожують нанести удари то по США, то по Сполученому Королівству, так, то по всьому блоку НАТО одразу. Тобто для Російської Федерації абсолютно нічого не зміниться. А от для цивілізованих держав залишення в рамках міжнародного права повністю позбавляє цей аргумент сенсу. Єдина проблема, звичайно ж, от якщо говорити про те, чому є затримки з постачанням зброї, так, то треба погодитися з паном Ігорем, так, що це економіка, що це безпека, що це політичні аспекти, так, тому що треба боятися не реакції Російської Федерації, а реакції своїх громадян, які будуть голосувати на наступних виборах. Ну і останній момент, за який найбільше хвилюються Сполучені Штати Америки, це, звичайно, геополітичний аспект, тому що ніхто не знає, як цей прецедент може бути використано у майбутньому. І давайте відверто, це найбільша війна після Другої світової війни, це найбільше постачання зброї одній зі сторін збройного конфлікту, це збройний конфлікт, в який зараз втягнута найбільша кількість держав світу після Другої світової війни, так, ну, принаймні виступає на одній чи на іншій стороні. І от всі ці ризики, вони прораховуються. Україна їх долає, так, бо оце ж п'ятий після геополітичного аспекту надання зброї – це бажання справедливості. І вона лише на п'ятому місці. А нам треба, щоб вона була на першому місці, в тому числі геополітична справедливість. А ви ж розумієте, що Сполучені Штати Америки теж мають приклади дії, коли цією глобальною справедливістю вона була не на їхньому боці. Тому питання складне, дискусії ведуться, Україна робить все можливе і будемо сподіватися на те, що ми отримуватимемо все більше зброї і все швидше. Пане Романе, ви зараз говорите, власне, і пан Ігор говорив про те, що наші західні партнери, якщо і прораховують якісь ризики, то вони переважно економічні і політичні. А якщо говорити про безпекові, про локальні, про ту реакцію, яка може бути не на перспективу, не на роки чи десятиліття, якщо там щось стається, умовно, з Росією, і це їм не на руку західним партнерам,
А те, що може статися от зараз, якщо вони надають нам зброю, чи такі ризики теж прораховуються, пан Роман? Ну, я впевнений, що такі ризики прораховуються. Звичайно, це ж військові люди. Вони наполягають на тому, що і свою державу потрібно захистити, так? І не можна віддати всю зброю, яка у вас є, бо все, що завгодно, може статися. Але тут питання взагалі, наскільки от армії держав-членів Європейського Союзу потужні. Нам вже довгий час розповідали, що російська армія друга за потужністю у світі, так? Ми побачили, що потужність цієї армії дуже невисока. Але якою є справжня потужність польської армії, німецької армії, французької армії? Повірте, держави-члени Європейського Союзу не готувалися до війни. Так, армія Фінляндії там зовсім невелика к└└└└└└└└└└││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 └└└└││└└└││││││︰└└└└└└└└└└└└└└└└└└└└└└└└Тому оцей безпековий ризик, ну він є. Все ж таки, хоч ми і бачимо, скільки шкоди вже накоїли росіяни, скільки воєнних злочинів, злочинів проти людяності, можливо, злочин геноциду, але ж немає межі насправді в оцих от порушеннях міжнародного гуманітарного права, так, бо Запорізька атомна електростанція, інші водосховища, які є на території України, і так далі, і так далі. І от все це прораховується. Чи це визначальний аспект в постачанні зброї? Ну, відверто кажучи, на даний момент мені здається ні. Тому що Путін вже ще 24 лютого попереджав минулого року, щоб ніхто не встрягав в цей конфлікт, бо відповідь буде такою, якої ще не знав світ. Угу. Ну, якщо ви півтора року лякаєте цією відповіддю і нічого насправді не робите, то ви ж розумієте, що вага таких залякувань, вона становиться, стає все меншою і меншою. Тому я б не ставив цей чинник на перше місце. Все ж таки економіка і наступні вибори в Сполучених Штатах Америки, вибори в європейських державах, так от в жовтні будуть в Польській Республіці вибори. І для нас це зараз більша небезпека, ніж реакція Російської Федерації. Абсолютно. Ще одна теза, яку просувають росіяни, це, звісно, те, що, мовляв, подивіться, Захід надає Україні військову техніку, а російські окупаційні війська її розбивають, вже про кількість підбитих леопардів вже і годі й казати. У своєму інтерв'ю, зокрема, в Washington Post, головнокомандувач Валерій Залужний підтвердив таки вперше, що дійсно є втрати у важкій техніці, зокрема, у танках леопард. Утім, він каже, вони ж сюди приїхали на війну, вони ж на парадах приїхали їздити, і не для того, щоб з ними політики фотографувалися. От, пане Ігоре і пане Романе, до вас обох питання. Просто, яким чином ми можемо протистояти от цій пропаганді в контексті того, що, мовляв, ви даєте дороговартісну зброю, ви себе робите менш захищеними, звертаючись до європейців, надаєте це Україні, а Україна, мовляв, втрачає це у ході війни. Пане Ігорю. Всі роблять себе менш захищеними. Ми насправді маємо шалену різницю в розумінні загрози Російської Федерації між східноєвропейськими. Ні, ну дивіться, східноєвропейськими країнами, західноєвропейськими. Східноєвропейські країни, вони віддають все, останнє навіть. Та? Ми маємо прецеденти Естонії, багатьох інших країн, які віддають в озброєнні все, що у них там є, і розуміючи, що якщо не зупинити Російську Федерацію тут зараз, і це не зробить Україна, то їм доведеться мати їм напряму справу, вони, вочевидь, цього не хочуть. Це теж треба розуміти. Щодо російської пропаганди, слухайте, вона є, звичайно, але вона набагато гірше працює, вношечки, цьому заслуга відповідно і нас. Ну, тут дійсно мені таки хочеться сказати, коли я чую там про підбиту там техніку леопардів, ну, вони сюди на парад приїхали, чи вони приїхали сюди дійсно воювати? Західна техніка виконує своє головне завдання. Перше і головне завдання, це яке було важливе для нас, яке озвучував постійно президент, це захист життя наших бійців. І про це і Маляр заявляла вже неодноразово, це захищає життя наших бійців. Да, техніка там пошкоджується, але дуже багато техніки, яка пошкоджена, вона відновлюється, вона ремонтується. З цим теж є деякі моменти, да, тому що там Польща, Німеччина досі не може досягти згоди з приводу розміщення, де будуть робити більш такий серйозний ремонт, да, якщо техніка виходить з ладу, але це питання буде вирішено, я думаю.
Ось тому тут абсолютно, ну і плюс Російська Федерація, наскільки вона забрехалася, тому що вони вже сказали, що скільки там 10 цих патріотів знищили. Про Хаймарс я збився з рахунку, скільки вони казали, там вони були там збиті, там їх теж там декількими десятками це вираховується. Хоча ну наші партнери чудово знають ту кількість, яку вони надають. Те ж саме з леопардами. Вони ж сказали взагалі в перші дні наступу, який у нас був, вони ж там 33 одиниці там леопардів були. Ну, ми пам'ятаємо відоси, де далі, показували сільгосптехніку, видавали це за підбитий. Звичайно, так. Да. Тому тут багато моментів, і я не думаю, що зараз пропаганда Російської Федерації, вона має якийсь вирішальний вплив, значить, на те, щоб впливати якось на постачання зброї під Україну. Пане Романе, а ви як вважаєте, от наскільки це важливий аргумент для наших західних союзників, що, мовляв, Україна втрачає військову техніку у ході війни, але це ж нормальний процес, наскільки я розумію, певні втрати будуть в будь-якому разі, як і сказав головнокомандувач Валерій Залужний? Мені здається, проблема не в тому, що ми втрачаємо цю техніку, а в тому, що росіяни можуть отримати доступ до певних нових технологій, яка використовується в нових типах озброєнь. І для України ось в цьому більша проблема, тому що Ізраїль відмовляється постачати залізний купол через те, що може потрапити до Ірану, і Іран використає прогалини в цій системі для атаки на ізраїльську територію. З окремих танків знімається найновіша броня для того, щоб росіяни не побачили, так, як діє ця технологія, і не почали використовувати її в своїй техніці або ну, там, знаходити, як обходити цей захист. І от в цьому більша небезпека, бо техніка, ну, так, вона ж і є для того, щоб, по-перше, проводити контрнаступ, по-друге, щоб зберігати життя українських військовослужбовців. Тут немає жодних сумнівів. І от постачання нових видів озброєнь, звичайно, це вже той наступний етап, до якого ми перейдемо після того, як отримаємо літаки F-16. І це буде доволі складно. Мені здається, аргументом тут може виступати те, що розвідки все одно працюють. І ті витоки, які ми бачимо навіть з Пентагону, так, вони показують, що в сучасному світі зберегти якусь технологію таємною практично неможливо. І от таким чином намагатися вибити цей аргумент. Ну, захоплять росіяни якусь техніку, ну, розберуть. Чи зможуть вони в режимі санкцій відтворити цю технологію? Я маю сумніви. А якщо зможуть, то це означає, що санкційний режим не працює і його потрібно посилювати. Так, тобто, ну, ви прям оптиміст, ситуацію... ви бачите плюси в усьому. Ну, так же ж воно працює, розумієте, коли починається дискусія, нам потрібно мати контраргумент на кожен наступний аргумент. Наскільки б він нам не здавався недолугим, так і взагалі не відповідаючим реаліям того, що відбувається в Україні, на жаль, ми маємо говорити максимально просто, максимально доводячи свою позицію і звертаючись так не до військових, не до там Байдена, так, а звертаючись до простих громадян. Безумовно. І от в такому діалозі, я сподіваюся, переможемо. Дякуємо, що допомагали розібратися. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Шевченка, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам. Дякуємо. Пане Ігорю, ми зараз всі живемо в очікуванні того, що менше ніж за тиждень відбудеться у Вільнюсі саміт НАТО. І власне, в переддень цього саміту президент США Джо Байден відвідає Великобританію, де буде спілкуватися, зокрема, із Ріші Сунаком. Як ви гадаєте, чи буде йтися мова, зокрема, про Україну точно буде йтись, чи буде йти мова про озброєння, надання озброєння для України? І, власне, чи ми будемо бачити, можливо, якісь неочікувані рішення впродовж цього тижня? Ну, ми точно будемо бачити багато візитів відповідної дискусії. Наприклад, я очікую, що коли Байден відвідає Лондон, то ми отримаємо рішення по атакамсам. Це було б дуже чудово, тому що Британія показала приклад, да, що там шедо вони надають. Ну,
Чим гірші американці в цьому питанні? Звичайно, що вони будуть обговорювати питання вступу в Україну. На сьогоднішній день ми маємо 21 країну, яка підтримує це. Та, зокрема, от, буквально нещодавно на вихідних до нас у нас був прем'єр-міністр Іспанії, та, якраз підписали відповідний документ. Це важливо. Зараз ми бачимо, що позиція США по вступу України в НАТО, вона є більш обережною, ніж була в 2008 році. Тобто тоді Штати, вони були головним драйвером, а головним гальмом була Німеччина, відповідно. І Франція. Зараз Німеччина і Франція вже підписали так само подібну декларацію, да, щодо підтримки вступу України в НАТО. Да, вона там з обмовками, що питання закінчення війни і так далі, але в цілому вони підтримують. А в Штатах поки що такі в них заяви дуже обережні, як на мій погляд. І можливо, якраз от в цьому діалозі відповідно з Сунаком, який підтримує ідею вступу, да, який дуже підтримує теж Україну в багатьох моментах, ми побачимо якісь є певні зрушення. У нас є два основні очікування. Перше очікування – це те, що ми буде предмет розмови про гарантії безпеки для України на період до вступу в НАТО. Другий момент – це чіткий сигнал, що Україна стане членом Альянсу після відповідно завершення війни. Та ми можемо казати, що питання, а як завершується війна, да, що вважати, це може бути там певним чином дискусійним. Але все одно це було б як певне таке от запрошення, і для нас це було важливо, і для наших відповідно громадян, і в питанні вибудовування нашої стратегії безпеки відповідно на майбутнє, в тому числі в відносинах з Російською Федерацією. І от це найбільше, відповідно, два очікування, які, я думаю, так само будуть обговорюватися Байденом, відповідно, і Сунаком. А що буде... плюс постачання озброєння, ви запитали. Так. Будуть обговорюватися однозначно, не лише в контексті атакамс, тому що НАТО готує на Вільнюсський саміт великий пакет військово-технічної, відповідно, допомоги для України, тому, я думаю, це теж буде на столі перемовин. Будемо на це сподіватися. Словом, да, залишається лише чекати, спостерігати і нагадувати нашим партнерам, що зволікання кожного дня в наданні Україні озброєння, якого вона потребує для успішного звільнення своїх територій, воно рівнозначне щоденній загибелі десятків військових і десятків цивільних людей, дорослих і дітей. Будь ласка, про це не забувайте і робіть правильні і швидкі рішення. Ігор Петренко, політолог, був з нами. Дякуємо вам. Дякуємо. Дякую вам. Рухаємося далі, поговоримо про внутрішньо вже українські процеси. Розуміємо, що ми нині на шляху не лише до Північно-Атлантичного альянсу, але й до Європейського Союзу. І є певні рекомендації, які Україна хоче втілити в життя для того, щоб посісти місце вже офіційно серед інших європейських країн. Зокрема, один з секторів – це реформа судової влади. І от відповідальність за корупцію в судах вирішили посилити. Президент Володимир Зеленський ввів у дію відповідне рішення Ради національної безпеки та оборони. Пропонується передбачити за корупційні правопорушення у сфері правосуддя ув'язнення, увага, від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Також планують посилити роль Інституту суду присяжних та розширити випадки його застосування. Крім того, РНБО рекомендує уряду підготувати концепцію подальшого реформування Конституційного суду. Успішне проведення судової реформи є однією із самих базових вимог Європейського Союзу. І говорити про це будемо з Денисом Масловим, головою Комітету Верховної Ради з питань правової політики. Пане Денисе, вітаємо вас. Не чуємо. Спробуйте, будь ласка, розм'ютити ваш мікрофон і спробуємо знову. Вибачаюсь. Вітаю студію, вітаю глядачі. Вітаємо. Пане Денисе, отже, відповідальність за корупцію в судах посилять. Президент пан Зеленський вводить в дію відповідні рішення РНБО. І за вашою оцінкою, ці нововведення, вони будуть ефективними? І наскільки ефективними? Звичайно, будуть ефективними. Це не просто за корупцію в судах, а це стосується всіх, хто дає хабарі, хто пропонує, хто вимагає хабарі, хто пропонує вирішити справу за гроші, навіть якщо гроші не доходять там до судді чи що-небудь. Тому що всі, хто обіцяють вирішити справу кому-небудь, і за це там беруть гроші, чи просто обіцяють вирішити справу, вони вже цими діями вчиняють злочини і дискредитують всю судову систему. Відповідно, і довіри до неї бути не може. І навіть не завжди тут задіяні судді, це стосується всіх. Ну і звичайно, що коли мова йде про суддів, про присяжних і так далі, ті, які беруть хабарі, тут взагалі без варіантів. Тут має бути відповідальність за злочин особливої тяжкості. А це від 10 до 15 років з конфіскацією майна. Без варіантів. Тим більше під час війни.
Пане Денисе, ну от я просто вже колись наводив цей приклад. У Китайській Народній Республіці, наприклад, навіть смертна кара є за корупцію. І тим не менш, кожного року корупціонерів страчують. Тобто рік від року їх не стає дедалі менше. Тобто все одно є люди, які йдуть на корупцію, попри те, що за це можна отримати найвищу міру покарання. От збільшення, знову ж таки, до 10, до 15 років, якщо навіть смертна кара не може викоренити так корупцію, то наскільки просто збільшення покарання може? Можливо, тут є ще якийсь комплекс певний дій, там, механізмів для того, щоб забезпечити все ж таки прозорість і там, довіру до суддів? А це насправді є комплекс дій, там зазначений в рішенні Ради національної безпеки і оборони, і збільшення відповідальності кримінальної. Це лише один з шляхів, який є необхідний, детальніше, тобто є повністю достатнім. Так, звичайно, це і перевірка діючих суддів Верховного суду на предмет вчинення ними можливо дисциплінарних порушень, грубо чи систематичного нехтування обов'язками, а також підтвердження джерел походження майна. Це і встановлення такого механізму, що якщо одному судді з якогось конкретного суду вручено повідомлення про підозру і є підстави вважати, що інші судді можуть бути задіяні, то за рішенням Вищої ради правосуддя всіх суддів цього суду направляють на проведення перевірки. Так само це і питання застосування поліграфу. Поліграфу чи то детектору брехні, опитування за допомогою поліграфу. Ці процедури пропонується імплементувати як в процедуру добору суддів, тобто, щоб кандидати на посаду, які вперше стають суддями, проходили цю процедуру поліграфу, так і в певних процедурах для діючих суддів. Тобто це комплекс заходів. Більше того, там перегляд процедур, підстав для притягнення до дисциплінарної відповідальності і які можуть бути застосовані санкції. Для того, щоб це не було просто процес ради процесу. А є чи є дисциплінарне порушення, відповідне має бути наслідок. Чи то звільнення з посади, чи там відсторонення від здійснення правосуддя, чи переведення до нижчих інстанцій суддів. Там є також і необхідність розроблення чіткого порядку і вимог до розгляду порушень етичних норм членами Вищої ради правосуддя. Ну, це є в рекомендаціях наших партнерів. А що мається на увазі, пане Денисе, що мається на увазі під оцим порушенням етичних норм? Це що? Поясніть. А у нас кожен член Вищої ради правосуддя, яку ми от нещодавно обрали, яка запрацювала з початку року разом з нашими міжнародними партнерами, кожен член Вищої ради правосуддя має згідно до закону дотримуватись етичних норм до судді. Так, і що це? Якщо вони не дотримуються етичних норм до судді, це є порушенням. Бо маємо встановити просто чіткий механізм, хто це буде перевіряти і в який спосіб це буде здійснюватись. Окрім того, там, як ви зазначали, передбачається і питання по Конституційному суду. Там дійсно дано доручення уряду опрацювати разом з Венеційською комісією подальшу стратегію реформування Конституційного суду України. Пане Денисе, я все одно допитаю вас про оці етичні норми для суддів. Що вони означають просто людською мовою? Те, що я знайшла, суддя повинен бути прикладом законослухняності, неухильно додержуватись присяги, завжди поводитися так, щоб зміцнювати віру громадян у чесність, незалежність, неупередженість. Це вони чи це ще щось інше, більше? Це вони є етичний кодекс поведінки судді, і там встановлені ці вимоги. Давайте простими словами скажу, що суддя і відповідно член Вищої ради правосуддя має цих етичних вимог дотриматись не тільки в залі судового засідання, а й поза залом судового засідання. Ну, якщо суддя чи там член Вищої ради правосуддя вчиняє дії, які порушують авторитет судової гілки влади і статус судді, то відповідно має наставати бути застосована відповідальність. Ну, знаєте, якщо там хтось випивши за кермом, їздить, це інша відповідальність може бути. Це може бути просто недостойна поведінка, вибачайте, там в місцях загального користування, там все що завгодно. Тому що потрібно розуміти, що кожен суддя виносить рішення іменем України. На нього особливий обов'язок покладений. Відповідно, вони мають бути стандартами, такими еталонами дотримання, в тому числі етичних норм. Розумієте? І нести відповідальність, в тому числі і за свою поведінку там в приватному, звичайному житті.
Ось про слово, щоб не доходило до подвійних стандартів. Я зрозуміла, коли ти на роботі суддя, а в цивільному житті ти порушник. Так. Саме так, бо з цього формується авторитет і довіра до судової гілки влади. Безумовно. Ми під час воєнного стану держава сплачує достатньо високий рівень грошового забезпечення для суддів, навіть під час воєнного стану. А зараз це нагадайте, зарплати суддів зараз під час війни вони варіюються від скількох до скількох? Для наших в залежності від того, суддя якого рівня. У судді першої інстанції це 30 прожиткових мінімумів. Це десь 72 тисячі гривень. Ну, за виключенням податків, там 10%. Це на роки менше, але тут теж необхідно розуміти, що багато суддів відверто доплачують там секретарям судового засідання своїм, які мають по 4,5 тисячі гривень зарплати, ну і величезне навантаження. Купують ті ж самі картриджі, папір і так далі. Тому ми про всю цю проблематику знаємо. У нас дуже чітка вимога, як у влади, як у президента, як у парламента, що ті, хто хочуть і готові працювати чесно, мають залишатися на посадах. Ті, хто не готові так працювати, мають бути видалені з судової системи, по кому є підстави для відповідальності, там кримінальної, дисциплінарної, відповідно, мають бути притягнуті до відповідальності. Ті, хто залишається і працює чесно, мають працювати в нормальних умовах, з нормальними апаратами судів, в нормальних там умовах цифровізації. Все це ми продовжимо робити в рамках реформи президента, в рамках судової реформи. Пане Денисе, президент запропонував запровадити перевірку на поліграфі для суддів, так, і посилити значення суду присяжних. Давайте оці два моменти ще спробуємо встигнути розібрати. Президент попросив Верховну Раду підтримати ось такі моменти у запиті суспільства на справедливість. Наскільки, як ви вважаєте, буде складно ухвалити відповідні рішення? І чи будуть вони потребувати, якщо беремо там перевірка на поліграфі і суд присяжних, чи будуть вони потребувати якоїсь оцінки наших там міжнародних партнерів, Венеційської комісії тощо? Давайте почнемо з суду присяжних. У нас і так лежить 4 законопроекти з різними пропозиціями по суду присяжних. Те, про що говорив президент, що має бути розширена категорія справ, які мають розглядатися судом присяжних. І ми маємо визначити, за якою моделлю. Класичною, коли вони приймають вердикт, чи йдемо по іншій моделі, так як є воно там зараз, коли вони просто доповнюють разом з суддями, здійснюють правосуддя. Все це ми опрацюємо і надамо на це відповіді, але з огляду і на фінансові наші спроможності і можливості, бо тут не можна від реалій часу відриватися. Те, що стосується поліграфу, оце буде складне питання. Я думаю, що це будуть дискусії всередині комітету і всередині парламенту. Я не виключаю, звичайно, що ми будемо звертатись до наших міжнародних партнерів щодо надання тих чи інших оцінок і рекомендацій можливості застосування поліграфу. Але ми вивчали цей досвід, насправді, дуже серйозно, міжнародний. І можу сказати, поліграф застосовується в багатьох країнах світу. І в Сполучених Штатах Америки, і в Британії, і в Латвії, і Литві, і Молдові, і Польщі, і так далі. Більше того, поліграф і зараз застосовується в Україні. Якщо ми згадаємо конкурси до Бюро економічної безпеки, до НАБУ, там, до інших правоохоронних органів, там особи, кандидати на посаду судді проходили поліграф. Тому вважаю, що застосування поліграфу для кандидатів на посаду судді є абсолютно зараз виправданим. Щодо діючих суддів, складна історія, але в межах окремих процедур це може і потрібно реалізовувати. І хочу ще, щоб розуміли, що сам по собі проходження опитування за допомогою поліграфу не може бути єдиною там чи достатньою підставою для будь-якої відповідальності. Це є джерелом інформації, одним з джерел інформації, на підставі якого там Вища рада правосуддя в межах дисциплінарних проваджень там всього іншого буде приймати рішення. Я це розумію, пане Денисе, але судова гілка влади має ж бути незалежна, чи не буде розцінено як тиск, наприклад, з примусу цей до проходження поліграфу? Ні, не буде. Це не тиск і не примус, це просто один із елементів. І більше того, за законопроектом, який ми сьогодні реєструємо у Верховній Раді, це буде здійснюватись Вищою Радою Правосуддя. Нагадаю, що Вища Рада Правосуддя є органом судової гілки влади і вищим органом судового врядування. Тобто це не буде здійснювати, вибачайте, ні парламент, ні комітет, ні президент, ні хто-небудь інший. Це буде здійснювати орган самої судової гілки влади. Тому про тиск там на незалежність мова не може йти. І давайте відверто говорити. От нам потрібна справедливість. Це основа нашої державності. Поки там на полі бою наші герої, хлопці і дівчата, виборюють справедливість, ми всередині маємо так змінити країну, щоб
вже ніколи не бути країною, проти якої можуть підняти зброю, і щоб люди всередині розуміли, за що була віддана така надзвичайно висока ціна. У нас інших можливостей немає, тому хочу, щоб всі розуміли, і судді, і суддівський корпус, і так далі. На вас, на кожному, лежить надзвичайно висока відповідальність. І питання доброчесності, питання некорупції в суді і справедливих судових рішень ми будемо контролювати і встановлювати максимально радикальними заходами, і будемо це контролювати постійно. Бо люди мають відчувати, що вони приходять в суд і там отримують справедливість. Пане Денисе, буквально 30 секунд залишається наостанок. Чи маєте ви приклад, наприклад, якоїсь країни, яка нещодавно змогла пройти такий самий шлях у реформі суддівництва, щоб для того, щоб, наприклад, показати нашим глядачам і підтвердити, що можна за стислі терміни насправді навести лад у такій важливій царні? 30 секунд. У нас, як завжди, свій власний досвід український, але можу привести приклад Молдови. Там багато кроків було радикальних здійснено, і є позитивний результат. Прекрасно, так. Чудовий приклад ще й когось з найближчих сусідів. Дякую, що були сьогодні з нами. Намагалися отак ми з вами разом простими словами пояснити, важливі речі, насправді, суть ідеї президента, і наскільки це буде реалізовано. Дякуємо, пане Денисе. Денис Маслов, голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, долучався до нашого ефіру. А з вами в цю годину останню були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.